Всіх вітаю. Сьогодні в нас 18 жовтня, Центральна Україна. В цьому відео хочу показати дуже такий яскравий клон Джона Голда. Це в нас яблуко зимового терміну споживання під назвою XL2000. Цей сорт має дуже насичений такий червоний рум'янець. Яблука дуже крупні, калібр гарний, яблуко все одномірне, товарне. Десь приблизна вага яблука 250+. Навіть при такій ось дуже гарній загрузці. Це дерево привите в мене на підчепі М9. Загрузка дуже добра. А збір плодів приблизно середина жовтня. Це зимовий сорт яблука, зберігається в підвалі гарно. Має солодко-кислий смак з приємним ароматом. Ось бачите, кожна гілка загружена гарно врожаєм, навіть ось коло землі, ось такі бомби. Оце на соцвіті, якщо ставити два яблука, будуть грамів по 400-450. Вони он в'яжуться просто капець, по 4 штуки. А краще б залишати по одному. Так, що можу сказати з плюсів? З плюсів цього сорту врожайність суперова, кожен рік немає зовсім у нього періодичності. Так само яблуко дуже крупне, доволі гарно зберігається в звичайних умовах до самої весни. Середньостійкий до хвороб. Ну, що ще? Смак гарний, товарність гарна. Із мінусів цього сорту я б відніс би, що може проявлятися під кожна гірка плямистість. Ну, треба по-любому вносити кальцій по листю. Ну, а так, в принципі, що ще? Ну, ось з другої сторони. Все дуже класно. Ось, бачите, де-не-де є прояви підкіжної. А так, яблучко товарне. Ось. Дуже гарне. Споживання ж плодів грудень, січень, лютий. Ну, так само березень. Залежить все від того, при якій температурі буде зберігатися яблуко. Якщо буде більш холодно, то може зберігатися воно і до травня. Якщо тепло буде у підвалі, то, звісно ж, зберігатися воно буде менше. Яблуко не пухне, не в'яне, воно таке, як лігол. Кусаєш, воно соковите, хрустке, солодке, з кислинкою і з гарним присмаком. Зараз буду проводити збір врожаю. І з вами зимою вже будемо проводити дегустацію цього сорту. О, яблуко, гляньте. При такій загрузці, ну такі кабаняки дебелі. Уже друге зривати важко. Ось отакий гарний сорт. Кому цікаво, є трохи живців для щеплення, звертайтесь. Будемо реалізовувати в зимовий період. Приймати замовлення буду з 10 грудня по 10 лютого. Ну і в цей час же буду відправляти. Так, друзі, сьогодні в нас 12 січня 2024 року. Сорт яблук XL2000 після зберігання у звичайному сховищі. Отакий вигляд має на цей час. Давайте побачимо, яка вага у цього сорту. Так. Яблука доволі крупні. До 400 грамів бачу. 375. Гляньте, яке яблуко гарне. Зберігається гарно. 334. Є і поменше ось. 264. Так. 264 теж. На сонці набирає цей сорт дуже гарний такий червоний, темно-червоний рум'янець. Якщо буде в полузатінку, буде таке. Не дуже яскраве. Бачите, яблука доволі крупні. О. Так, 360. Так, давайте розріжемо, глянемо, що в нас тут всередині. Так, ось яке гарне. Давайте. Ого. Щільне.
м'якоть. Доволі тверда, ось соковита, натискаю. Колір такий світло-жовтий у м'якоті. Давайте проміряємо, який вміст цукру на цей час у цього сорту. Так, ну. Бризган в усі сторони, дуже соковите. Так, ану, дивимось. Так, 13 показує. Ну це яблуко не є дуже солодке. Давайте попробуємо на смак. Перше відчуття дуже соковите, хрумке, смачне яблуко. Чимось схожий по смаку на Айдаред, але у цього сорту, як на мене, більше цукру відчувається. Бо Айдаред, як на мене, кислуватий, мені він не дуже подобається. Цей сорт мені смачніший. Але у Айдареда більш виражений цей смак Айдареду, в цього трохи приглушоніє. Сама м'якоть м'юка або дрібнозерниста, дуже соковита, шкірка практично не відчувається. Яблуко дуже врожайне, кожен рік плодоноси без періодичності грузяться врожаєм просто капець як. Якщо буде на відкритому сонці, яблука дуже гарно забарвлюються, вони такі темно-червоні. Якщо буде десь в затінку, яблука будуть ось такі двокольорові. Червоний рум'янець і такі зелено-жовті. Ну, в цілому такий невеличкий відеоогляд по цьому сорту. Є трохи живців для щеплення, кому цікаво, звертайтесь. Так, всім гарного дня, до побачення.